Витяковим відпасував на ох, яка яке пропускання і момент у Цурікова. Цуріков пробиває, і м'яч залітає в сітковарі. Андрій Цуріков. Він в нинішньому сезоні феєрить. Четвертий гол забиває Цуріков. Ну і ще не заприцінився. І як пробив Цуріков? Дивимося. Ну, пропускання тут на мільйон. Дуже добре міняли темпоритм матчу. Зараз Зубков на ударній позиції. Олександр Зубков обіграє голкіпера. Зубков з нульового кута сам пробиватиме. Віддає пас на Мудрика, і Мудрик забиває. От зараз давайте дивитися, чи не було положення по загрою Зубкова. Тому вже тонка межа між офсайдом і не офсайдом. Справді цей епізод перевіряють. Тренери в цей момент матимуть якусь нагоду попрацювати із своїми футболістами. А зараз момент такий забиває. Забиває Шахтар Лукас Тейлор. Він віддає на Михайличенка. Бондаренко, між іншим, який головою забив вже в цьому чемпіонаті один раз проти Кривбаса. Йде подача. Мудрик виконав невдало цей навіс. І одразу вперед Білик. Одразу вперед на Кожушка. А жовта то є у Лукаса Тейлора. Жовта є у Лукаса Тейлора. І це вилучення. Це вилучення, 56-та хвилина, залишає свою команду у меншості бразилець, який сьогодні допоміг забити Михайличенко, але як крутити педалі, можна крутити велосипед. Зараз момент може бути, Цуріков з гострого кута пробуває вище воріт. Якби і тут у Цурікова залетіло у ближню дев'ятку. Передор віддає передачу Петряк на Мудрика, Мудрик відпустив Михайло Мудрик, але все ж таки він забиває. Все ж таки він забиває. Шахтар попереду вперше у цьому матчі. От на найвищому рівні. В нього розпорядження приблизно 10 хвилин. Зараз момент у Шулянського. Той б'є рикошет від Бондара. І ще один кутовий буде. Іде подача. Мудрик по м'ячу не влучив. Ось тут дуже технічно зіграно. Демченко б'є. Це 2-2. Забиває Олександр Демченко. 86-та хвилина зустрічі. Хороший удар, який прошив весь цей натовп, який прошив і голкіпера, і рахунок зрівняно. Олександрія забиває.